Що, коли і де спонсороване кредитівкою «Союз»? Новини, факти, коментарі з України і усього світу. «Міст» – нова тижнева газета для всіх, хто читає рідною мовою. Читайте тижневик «Гомін України». Тут ви знайдете новини з України, громадські повідомлення, цікаві інтерв'ю та зустрічі. Газета «Гомін України» – це наша сучасність. Читайте тижневик «Новий шлях». Тут ви знайдете найновіші вістки з України та за допомогою нового шляху ви знайдете працю або житло. «Новий шлях» – це ваша газета. Концерт ансамблю «Веснянка» з нагоди 40-ліття існування відбудеться 31 травня о 2 годині пополудні в Central Technical School на 725 Баттер Стріт в Торонто. Чоловічий клуб Святої Марії організовує третій річний гольфовий турнір. 31 травня у Стрітсвілл Глен Галф Корс Місісага Роуд на північ від Гайвей 401. За інформацією телефонуйте 905-624-3880. Забава із оркестрою «Заграва» відбудеться 30 травня на 293 Коледж Стріт. За інформацією телефонуйте 201-0321 або 588-7683. Оркестр «Земляки» запрошує на забаву 30 травня у німецькому ресторані «The Musket». За інформацією телефонуйте 905-272-2157 або 416-626-4702. Річний концерт ансамблю «Десни» відбудеться 30 травня о 6 годині вечора на 291 Mill Road. За інформацією телефонуйте 249-9492. Соборна панахіда Спортивного товариства «Україна» буде відправлена в церкві Святого Миколая 31 травня о годині 12.30 пополудні. Школа українського танцю в Отаві запрошує на Отавський ярмарок 31 травня о 2 годині пополудні. За інформацією телефонуйте 613-692-5243. Комісія шкільництва Cook Ontario запрошує на 21-й фестиваль живого слова українських шкіл Онтаріо 31 травня о 1 годині пополудня в Інституті Святого Володимира. Інформативний вечір «Жіночий рух на Західній Україні» між 1870-1939 роками відбудеться 2 червня о 7.30 годині вечора в Інституті Святого Володимира. Всіх, хто прийматиме участь у ходотоні Українського центру опіки, запрошують на загальні збори 4 травня о 7 годині вечора. Хто не може прибути на збори, просять передзвонити 243-7653. Ходотон українсько-канадського осередку опіки відбуватиметься 6 червня. Всіх запрошують до чисельної участі. Суспільна служба українців Канади повідомляє, що цьогорічна збірка «День соняшника» відбудеться на вулицях міста Торонто 5 та 6 червня. За інформацією телефонуйте 763-4982. Зелено-святочна соборна панахіда за полеглих борців за волю України буде відслужена 7 червня о 3.30 годині пополудні перед пам'ятником слави УПА на цвинтарі Святого Володимира на оселі Київ. Аптека Best Drug Mart пропонує календарець подій 3 червня, клініка для пенсіонерів 11 червня, семінар про хворобу Альцгеймера і 18 червня, клініка для вимірювання тиску крові. Український осередок опіки влаштовує четвертий річний гольфовий турнір. За інформацією телефонуйте 243-7653. 32-й краєвий з'їзд УНО та братніх організацій відбуватиметься в Торонто від 4 до 7 червня. Урочисте перейменування вулиці на Львівський бульвар в Ошаві відбудеться 19 червня від 4 години пополудні до 1 години ночі. За інформацією телефонуйте 905-725-2617. Аплікації на дитячий табір «Сокіл» прийматимуться до 8 червня. За інформацією телефонуйте 236-0750 або 235-1848. Пожертви на фонд «Help Us Help the Children» можна скласти, телефонуючи 1-800-563-5916, 263-3005 або після 15 травня 532-2223. Пожертви на дитячі літні виховно-оздоровчі табори в Україні можна скласти у Суспільній службі українців Канади на Blur і Jane. Комітет за справедливість при Конгресі українців Канади відділу Торонто повідомляє, що датки на політичну акцію в обороні доброго українського імені в Канаді можна скласти у бюро Cook в Торонто, телефонуючи 762-9427. Громадські оголошення просимо пересилати на нашу програму факсом 416-762-4880. For a fresh, new, and informative view on Ukrainian life, read Zdorov, the magazine of Ukrainian things. Zdorov! You either get it, or you don't. Читайте незалежний український тижневик «Україна і світ». Тут ви знайдете вісті з України, новини світу та аналітичні статті. «Україна і світ» – ваш зв'язок з Україною і світом.
Видавництво «Дата» готує до друку третє видання довідника українських підприємців і професіоналістів на 1999 рік. Наш телефон 416-233-9937. Наша програма на сьогодні. Дякуємо за увагу. На другий тиждень розповідь про перебування в Канаді Варфоломея І, високопреосвященішого патріарха Православної Церкви. Отож, будьте з нами через тиждень. А прощаємося з вами сьогодні виступом хору «Бурлака», який ми присвячуємо 50-літньому ювілею нашого дорогого єпископа Ізидора Борецького. Бажаємо йому многая і благая літа.